Вихідними у Кременчуці відбувся САП-фестиваль по річці «Сухий Кагамлик». Спортивний захід був присвячений 5-й річниці започаткування САП-руху в нашому місті. САП-бординг – це спорт, який підвладний людині в будь-якому віці і з абсолютно будь-якою фізичною підготовкою або навіть без неї. Він не тільки допоможе поліпшити здоров'я, а й дозволить весело провести час з усією родиною. Та додасть величезний заряд бадьорості. Першу привіз з Одеси. Перший раз показали хлопцям у них на вайпарку. І далі в Кременчуці зараз, можна сказати, 5 місць, де культивують цей вид відпочинку і спорту. Це відпочинок і для сім'ї, і для дітей, і для різного віку. Ну, от, по моєму віку, можна сказати, став на борди 5 років і зараз стою на ньому нормально. 5 років тому у Кременчуці з'явилась перша сапдошка, і з того часу цей вид спорту та відпочинку користується неабияким попитом серед містян. Ідея з'явилася ще 5 років тому, і кожного року ми робимо цей пробіг на сапдошках. І сьогодні це присвячено 5-й річниці засновництва руху сапбордингу. Гнучкість тіла, відчуття балансу, покращення здоров'я та психологічний туризм – ці властивості неабияк привертають увагу у поціновувачів цього виду спорту. Це активне час впровадження. Коли ти пливеш на сапі, в тебе працює все тіло, і ти не дуже швидко втомлюєшся. Працюєш на природі, дуже гарні краєвиди. Це заспокоює, як на мене. Після подолання дистанції усі учасники САП-фестивалю відчули легкість та свободу. Спортсмени поділилися враженнями після колективного сплаву. Замечательно, як обычно. Я просто почти кожен день хожу. Так що для мене ці враження – це наша життя. Дополнительна нагрузка. Коли стоїш, то працюють практично всі групи мишц, які не працюють, коли я плаваю на байдарці. Дуже чудові, приємна атмосфера, гарно на воді. Воду люблю, тому коли побачила об'яву, що буде сплав, то залюбки погодилася і прийняла участь. І задоволена дуже. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.